Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим силам перемоги і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ефірний день і ранок у студії 24 каналу у прямому етері разом із вами Андрій Дрозда. Далі говоримо про найважливіші теми сьогоднішнього дня, вівторка, 24 вересня в Україні і світі. Отже, на фронті у нас відбуваються ключові події на Донеччині. Росіяни намагаються обійти Вугледар із флангів і відрізати це місто від сполучення, від логістики. Важливий український оборонний вузол. Крім того, бої точаться активні на Покровському, Торецькому, Курахівському напрямках. Коротше, Донеччина у вогні, і там надзвичайно інтенсивні бойові дії. За минулу добу 1400 окупантів вдалося ліквідувати, знешкодити нашим військовим. Тим часом на міжнародній арені теж важливі доленосні події відбуваються. Президент Зеленський перебуває у Сполучених Штатах Америки, провів низку важливих зустрічей впродовж минулої доби із лідерами різних держав. І загалом президент України там у США представляє план перемоги України і готується до виступу на Генеральній асамблеї ООН. Сьогодні має цей виступ відбутися за українським часом. Це буде пізно-пізно ввечері. Ну і західна преса пише про те, що Захід перестав боятися ядерних погроз Путіна. Але чи готовий при цьому Вашингтон надати Україні дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії, теж будемо сьогодні спілкуватися. Почнемо, звичайно, із огляду оперативних новин і подій, які відбувалися останніми годинами. На початку цієї доби йде мова, зокрема, про нічну атаку шахедами і ракетами по Україні. Є у нас уже звіт від повітряних сил, ну а загалом бачимо звичну картину. Росіяни почали шахедами атакувати вчора пізно ввечері, атакували з кількох напрямків і південь, і північ України. І ось ця велика кількість візуалізованих збитих шахедів у звіті наших повітряних сил якраз вказує на масовість цієї атаки. Було ліквідовано, знищено 66 ударних БПЛА, шахет 136-131, але росіяни їх запустили понад 80 загалом. От у повітряному просторі України було виявлено і здійснено супровід 85 засобів повітряного нападу противника, як повідомляють наші повітряні сили. Серед цих засобів нападу одна балістична ракета «Іскандер-М» із Ростовської області. Її, як бачимо, збити не вдалося. Дві керовані авіаційні ракети Х-59-69 із Брянської області були запущені, теж не були збиті. Одна ракета, тип якої встановлюється із Курської області. Така інформація вказана, такий засіб ураження наразі вказаний у звіті повітряних сил. Тобто, що це була за ракета, зараз наразі встановлюють наші військові фахівці. І 81 шахет з районів Курська і Приморсько-Ахтарська, тобто з північно-східного і південно-східного напрямків. От з тих 81 шахеда 66 було безпосередньо збито, ну але ще 13 ворожих безпілотників внаслідок активної протидії сил оборони були локаційно втрачені в кількох регіонах України, тобто засобами РЕБ були десь приземлені. 66 плюс 13, арифметичні наші вправи ранкові. Маємо 79 дронів, які так чи інакше були знищені, знешкоджені. Ще два, відповідно, шахеди, очевидно, ліквідувати не вдалося. Ось така у нас статистика від повітряних сил станом на ранок стосовно нічної російської атаки. Доволі вона була масованою, ну, принаймні, шахедів дуже велика кількість. І от останнім часом ці шахеди фактично щодня летять в тій чи іншій кількості. По Україні атакують, ну і Україна теж відповідає своїми дроновими атаками постійно. Зараз ми перейдемо до огляду того, що там на болотах збивали. Тим часом ми маємо із Запоріжжя повідомлення про те, що за минулий день там відбулося дві ракетні атаки, два ракетних удари по місту. От пізно ввечері повторний удар відбувся, в день один удар, пізно ввечері ще один. Як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, йде мова про удар по об'єкту критичної інфраструктури. Там зайнялася пожежа, яку оперативно погасили. Попередньо було без постраждалих. Це другий удар, мається на увазі. Але, власне, інший удар, який вчора відбувся, він, на жаль, не обійшовся без тяжких наслідків. Було повідомлення про загибель однієї людини у Запоріжжі і ще про двох поранених, оскільки удар зачепив щонайменше
два приватні будинки зачепив цей російський ракетний удар, але в обох випадках були повідомлення від місцевої влади про те, що росіяни цілили саме по об'єктах критичної інфраструктури. При цьому ясно, що російські ракети настільки руйнівні і неточні, що вони зачіпають і житлову забудову, і якраз вбивають наших людей. Ну і крім того, варто додати, що Запоріжжя, на жаль, фактично з дня в день росіяни пробують дістати своїми ракетами, атакують дронами. От за інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, на російський удар, якраз ми бачимо кадри цього удару, його наслідки від надзвичайників. Російський удар, який відбувся 22 вересня в неділю по Запоріжжі, він зачепив десятки людей, і кількість постраждалих загалом на вже станом на вчора, так, підсумкова кількість постраждалих зросла до 22 осіб. Це те, що надзвичайники повідомляють. Серед травмованих 13 жінок, 7 чоловіків, 2 дітей. Врятовано 27 мешканців міста, очевидно, з-під завалів і поруйнованих будівель. В лікарні залишаються 2 жінки. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості стан. Ось така складна ситуація у Запоріжжі. Там вже навіть відомі волонтери, громадські діячі звернулися до місцевої влади, запропонували свою допомогу у виявленні російських розвідувальних дронів і їхньому знешкодженні. Я маю на увазі Сергія Стерненка. Він писав про те, що от він, його власне прихильники готові Запоріжжю допомогти, принаймні із наданнями впівдронів перехоплювачів, але для цього місцева влада має сформувати відповідно підрозділи операторів таких дронів, які могли б відстежувати російські розвідувальні безпілотники, їх знищувати, бо ці безпілотники вже наводять у свою чергу ракети по наших містах. Зараз бачимо, Україна вдається до такого нового способу перехоплення російських безпілотників. Це доволі ефективний спосіб. Все залежить лише від масштабів для того, аби дійсно велику кількість таких створити структур, підрозділів, загонів, скажімо так, операторів дронів FPV, які могли би перехоплювати російські дрони-розвідники над нашими містами, що перебувають в зоні досяжності російських розвідувальних БПЛА та ракет, відповідно. Далі якраз маємо статистику із Росії, офіційну наразі, неофіційної поки що не маємо, не було цього ранку якоїсь лавини відео із російських арсеналів зі зброєю, нафтосховищ, енергетичних об'єктів тощо. Поки є лише офіційна інформація, це дещо розчаровує, бо ми вже за останній тиждень звикли, що день, який не починається із повідомлень про підірваний новий російський арсенал зі снарядами і ракетами, це, от, очевидно, втрачений день. Але ми будемо терплячими і дочекаємося нових таких святкових, фактично, повідомлень з фейерверками із Росії. Зараз вже маємо якраз від російського міністерства оборони, так званої оборони, повідомлення про те, що загалом, скільки у нас, 12 безпілотників росіяни знешкодили над різними своїми регіонами, 7 над Білгородською областю, вони кажуть, що зуміли, значить, знешкодити, 4 над територією Курської області, ще один на територію Брянської області. Ну і от загалом бачимо, це дійсно 12 дронів. Куди вони летіли, чи кудись влучили, бо очевидно, що далеко не все було збито і знешкоджено. Так не буває, щоб 100% збивали всього росіяни, так, як досвід підказує. Але поки немає у нас даних об'єктивного контролю, аби стверджувати щось конкретно, що кудись влучило, щось було таки там знищено. Ну, але зате маємо свіженькі, дуже якісні, детальні кадри роздовбаних арсеналів з ракетами, снарядами російських. Тобто там колись були ракети донедавна і снаряди до того, як туди завітали українські безпілотники. Йде мова про 2 таких місця, 2 такі локації. Це склади снарядів і ракет у Краснодарському краї, поблизу Тихорецька, і також біля міста Торопець 23-й арсенал. Це навіть трохи південніше Торопця, бо там 107-й було уражено. Це ми Краснодарський край зараз бачимо, і
там якраз біля Тихорецька повністю було знищено абсолютно арсенал, склад російських снарядів і ракет, в тому числі північно-корейських, як наша розвідка повідомляла. Фактично не вціліло там нічого. Є декілька таких ангарів, які візуально здаються незачепленими, можливо, вони були порожніми, там не було чому детонувати, скажімо так, але ну, відсотків 90 площі цього арсеналу видно, що просто знесено детонацією, вибуховими хвилями, пожежами і так далі. Не залишилось там буквально живого місця на території цього арсеналу, цього полігону. Ну і подібні кадри ми бачимо із Тверської області. Йде мова про 23-й арсенал ГРАУ, головного ракетного арсенального артилерійського управління Міноборони Росії. Там от просто надзвичайної бачимо якості кратери. Це навіть про 107-й йде мова. Перепрошую, про 107-й арсенал. Тут вже заплуталися ми, бо стільки тих арсеналів за останній час наші військові дістали своїми дронами і знищили. Це той більший арсенал біля Торопця, насправді 107-й арсенал. Так, ми зараз його розглядаємо. І там так само підтверджують от уже в ясну погоду, безхмарну погоду, супутники назнімали таких деталізованих кадрів, які підтверджують знищення фактично повне цього арсеналу, з того самого арсеналу ГРАУ. Крім того, бачимо, що потяг, який доставляв туди снаряди, теж фактично знищено. Там велику кількість вагонів просто стерто було у порох. Бачимо, від них нічого не залишилося. Після пожежі, після вибуху, після детонації, очевидно, що і залізничні шляхи, і самі потяги непридатні до використання. Та й сам арсенал виведено з ладу фактично на 100%. Там і підземні бункери не вціліли, від них залишились лише місячні кратери, які ми щойно могли споглядати. Тобто фактично йде мова про знищення трьох таких локацій, трьох арсеналів зі снарядами і ракетами різного типу, різного походження, в тому числі балістичними, в тому числі північно-корейського походження. Загалом оцінюють так, скажімо так, грубо, узагальнюючи, експерти і фахівці, кількість зброї, яку росіяни втратили, кількість БК десятками тисяч тонн, ну до 40 тисяч тонн, принаймні називають таке число, але це, звичайно, такі загальні оцінки, ми достеменно не знаємо, скільки там всього зберігалося на цих арсеналах у момент атаки українських дронів. Це відбувалося у середу минулого тижня і вже от ближче до вихідних, суботу-неділю, ці детонації ми спостерігали. Ну і, власне, перейдемо до огляду міжнародних. У нас новини подій. Президент Зеленський перебуває у Сполучених Штатах Америки і активно там і проводить зустрічі із західними лідерами, і не тільки західними, з лідерами ключових країн і держав, які можуть вплинути на безпекову ситуацію у світі. І також президент Зеленський активно виступає. Вже декілька інтерв'ю і промов з'явилися у публічному доступі від нашого президента. Йде мова, зокрема, інтерв'ю ключовим американським медіа. І ось у цих своїх виступах президент Зеленський озвучує якраз такі повідомлення, тези про те, що зараз наближається ключовий момент щодо рішень, які можуть наблизити завершення війни із Росією, завершення російської агресії. Зокрема, в інтерв'ю ABC News, американському відомому телеканалу, Володимир Зеленський заявив про те, що війна Росії проти України ближче до завершення, ніж багато хто думає. І це залежить, звичайно, від зміцнення українського війська, української армії. Отже, якщо цитувати президента, то він у цьому інтерв'ю повідомив про те, що план перемоги полягає у зміцненні України. Саме тому ми просимо наших друзів, партнерів, союзників нас зміцнити. Це дуже важливо. Водночас, на думку президента, ми перебуваємо ближче до миру, аніж багато хто собі думає. Ми ближче до закінчення війни, ніж дехто вважає. Публікації також в цьому інтерв'ю зазначають, що президент Зеленський неодноразово звертався до Сполучених Штатів і Великої Британії із закликом зняти обмеження на використання ракет великої дальності.
для ураження цілей у глибині Росії. Україна вже володіє такими ракетами, але не має дозволу їх використовувати саме для таких ударів. Ну, а відповідно зазначають американські журналісти, що Путін, мовляв, попередив, що використання західної зброї буде розглядатися як серйозна ескалація війни. Зеленський у відповідь на таке питання і застереження журналістки телеведучої ABC News зазначив, що Путін насправді боїться такого кроку з боку України, з боку союзників, і Путін взагалі хвилюється і переживає, як далі може піти війна. Тобто, насправді, треба бити у слабкі точки кремлівського диктатора. І каже, крім того, він боїться Курської операції, заявив Зеленський, тому що росіяни побачили вже в ході Курської операції, що Путін не може захистити Росію в своїй території. Ну і лише така сильна позиція України та союзників можуть підштовхнути Путіна до припинення війни. В принципі, ми це вже неодноразово чули від українського президента, але таке враження, що треба десятки разів повторити ці тези, загалом самоочевидні для нас, для того, аби на Заході вони, що називається, прижилися, прищепилися на тому заокеанському ґрунті. В іншому своєму виступі вчора президент Зеленський під час отримання нагороди Американської академії досягнень виступав теж із подібних позицій і говорив про те, що в нас наближається фактично вирішальний момент стосовно подальшого розвитку історичних подій, безпекової ситуації у світі і в Європі. Зокрема, наступні кілька місяців будуть вирішальними. У цьому сенсі пропоную послухати якраз фрагмент цього виступу українського президента у Сполучених Штатах. У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними. У цій війні, війні Росії проти України і усіх вас, тому що це війна Росії проти самої свободи, у нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат. І ми повинні його визначити. Не Росія, не їхні криваві союзники. Ми маємо бути швидшими. Нам потрібно не втратити наступні кілька місяців у війні, щоб не втратити наступні десятиліття. Отже, час критично важливий, і наступні декілька місяців, на думку президента Зеленського, будуть вирішальними. Крім того, ми бачимо, що активно вже президент працює із представниками різних груп і обидвох партій, представлених у Конгресі США. Вчора відбулася зустріч української делегації на чолі з президентом із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів. Йшлося якраз про обговорення бачення плану перемоги з боку України. В цій зустрічі взяли участь, зокрема, члени Сенату США Бен Кардін, Ден Селіван, Крістофен Мерфі і член Палати представників Грегорі Мікс. І от, власне, обговорювали таку конкретику, конкретні кроки з боку України стосовно досягнення, власне, вже результату і на полі бою, і загалом у діалозі навіть із Росією, з агресором, як припинити війну, прямі бойові дії, і зробити це на українських умовах. Йшлося про це, але сьогодні, наприкінці доби, очікуємо виступ президента України на Генеральній асамблеї ООН на засіданні безпосередньо. І знаємо, що 26 вересня анонсовано зустріч президентів України і Сполучених Штатів у Білому домі. Окрім того, президент Зеленський має зустрітися з обома кандидатами на посаду президента США, із Камалою Гарріс і з Дональдом Трампом. Трамп теж про Зеленського говорив, виступав на мітингу в Пенсильванії, але зараз ми про це вже поспілкуємося із гостем нашого етеру. Дмитро Шаренговський разом із нами, політолог, фахівець із міжнародної політики, проректор Українського католицького університету. Дмитре, вітаю тебе, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітання, Андрій. Ми вже спостерігаємо доволі таку активну діяльність президента Зеленського у Сполучених Штатах. Багато вчора було зустрічей на високому рівні з лідерами Японії, Індії, Німеччини, з представниками Конгресу США, виступи, заяви. Медійної уваги до Зеленського все ще багато у Сполучених Штатах, але чи не з'являється у нас, в українців, відчуття такого дежавю, що ніби щось подібне ми вже бачили, були подібні візити президента Зеленського до Сполучених Штатів. Чи ми маємо щось нового запропонувати нашим західним союзникам, аби досягти результату? З якою новою риторикою, з якою новою конкретикою президент туди відбув до Нью-Йорка, до Вашингтона?
Я б не казав, що є якась нова змінна риторика, так? Скоріше за все, найбільше, що зараз просувається, це є ось цей план перемоги, який Зеленський транслює так до очільників, до лідерів, про які ми говорили, які ми розуміємо. Зараз є одним з ключових таких інструментів переконання наших союзників в ще більшій допомозі, так, в ще більших зобов'язаннях. На відміну від таких попередніх турне, про які ми також знаємо, так, ми також маємо платформу, яку просуває Зеленський, так, це славнозвісний саміт миру, на який мали би бути заангажовані різні країни, в тому числі Росія, яка вже попередньо відмовилася, так, але який розглядається як платформа такого великого тиску, так, що в багатьох можна натиснути і в якихось певних пунктах щось змусити Росію робити. Ну і третя річ, очевидно, що ми приходимо з новою ситуацією на фронті, і тут включно із Курським проривом, так, але з іншого боку, із важкою ситуацією на східному напрямку, так, і потреби ще більшої зброї в час, коли Росія оголошує про активну мобілізацію, так, і в час, коли фактично йде активне розпланування ось цього зимового періоду кампанії. І це все відбувається на фоні в Сполучених Штатах виборів. Не забуваємо про цей момент, так, який є достатньо важливий для нас, тому що ми стикаємося з можливими змінами, так, політики потенційно в Сполучених Штатах, і питання, власне, які ті зміни будуть, так, і чи вдасться ще до цих змін переконати Джо Байдена в тому, що він може війти в історію як великий такий помічник України, так, на що Зеленський буде його штовхати. Ну, от якраз щодо Байдена велике питання, тому що я вже почув за ці дні чимало скепсису на адресу американського президента. Я дозволю собі тут трохи навіть вульгарним бути. Знаєш, є така приказка, що старого пса не навчиш нових трюків. Байден у нас справді у віці, в літах уже політик, і він фактично покидає свою позицію президента. А наш президент, президент Зеленський, у своїх коментарях і інтерв'ю напередодні візиту до США наголошував на тому, що втілення плану перемоги дуже залежить від реакції Джо Байдена, від того, чи він погодиться цей план підтримати. Скажімо так, на що розраховує, сподівається, українська делегація, український президент у цьому сенсі? Адже здавалось би очевидно, що президент Байден уже все, він уже завершує свою роботу, він збирає речі, він лише очікує, чи представниця його команди Камала Гарріс переможе на цих виборах, і на цьому буде сфокусована вся його активність, аби не нашкодити і підтримати саме кандидатку Гарріс на цих виборах. На що можна, скажімо так, і в розмові з президентом Байденом натиснути, наголосити на чому, за що зачепити його, аби він справді включився в цю історію і підтримав український план перемоги? Так, дійсно так є. Я неодноразово на цій студії, в цьому етері, так говорив про те, що я особисто достатньо обережний з тих приводів, що там Сполучені Штати дозволять далекобійну зброю. Як ми бачимо, далі це питання є відкритим. Але це одне з тих питань, яке може активно обговорюватися. Так, я далі скептичний, що буде таке прийняте рішення, допоки не пройдуть вибори. Але очевидно, що цей пункт буде просуватися. Також є, я думаю, питання активного залучення Сполучених Штатів в лобіювання, так, чи якоїсь дорожньої карти щодо НАТО. Це є одне з дуже принципових питань, оскільки ми бачимо, що зараз і безпекові гарантії, так, і угоди про безпеку, які надані, де вказані і суми, де вказані також і про певні постачання, про певні зобов'язання, але не тільки, там багато є від різних угодах і різні елементи, тим не менше вони не роблять такої, скажімо, такого складного захисту, так, такого складного даху над нами. Ми бачимо, що в багатьох аспектах вони не є синхронізованими, в багатьох аспектах там не є
достатньо великої чіткості. В результаті нам потрібно здобути якісь чіткіші такі от формули, і НАТО є цією формулою. Так, очевидно, що запрошення нам зараз не дадуть. Очевидно, що можна буде говорити про якісь точки, про якісь нагоди, коли це буде можливо. Але от визначення цього руху, так, і лідерство Сполучених Штатів в цьому руху є достатньо важливим. І це те, що можна ще зробити Байдену, який насправді ще залишиться в кріслі до січня місяця. А разом з тим, це є, зрозуміло, що це є питання подалі тиску над Росією, це є подалі питання консолідації всіх союзників, оскільки ми бачимо, що ми і так це знали, так, але ми в черговий раз переконуємося в те, що без такого лідерства Сполучених Штатів, важко країнам навіть Європейського Союзу йти на дозволище до надання зброї далекого ураження, так, чи йти ще на якісь подальші кроки. Тобто лідерство дуже є важливим. І це те, що в принципі, не заважаючи кампанії як такій, так, Байден може, мається на увазі виборчої кампанії, Байден може проявляти на міжнародному полі, що йому, в принципі, достатньо добре вдавалося в попередні періоди, це от тримати таку от міжнародну коаліцію. Чи піде тут Байден на загострення? Я скептичний, так, але чи можна буде протиснути ось певні кроки, які дадуть ясність, які фактично десь утвердять так курс Сполучених Штатів, що не мав би змінюватися незалежно від того, який буде уряд, як це колись власне, Конгрес зробив відносно присутності Сполучених чи членства Сполучених Штатів НАТО, так, прийнявши рішення, що незалежно, який буде уряд, незалежно, який буде президент, Америка залишає свої зобов'язання, і для того, щоб, умовно кажучи, там навіть дуже сильним ізоляціоністам, я не говорю там конкретно про Трампа, але загалом про дуже сильних ізоляціоністам дістати Сполучені Штати з НАТО, то буде дуже важко так пройти у ці всі стадії Конгресу. Про такі речі цілком можливо говорити і переконувати Байдена в тому, що так, що він тут є на такому кроці, коли він може дуже вигідно для себе війти в історію. Колись навіть існувала така розмова, я вже добре не пам'ятаю, хто її поставив, але було питання до Байдена, власне, про те, що дивися, ти можеш залишитись якимось дуже-дуже великим. І подумай, будь ласка, там за 10 років там, чи за 20 років, як тебе будуть згадувати, так? І можуть згадувати як людину, яка спробувала, чи яка там не допустила якоїсь більшої конфронтації, чи управляла ескалацією із того, можливо, нічого не вийшло, а можуть згадувати лідера, який об'єднав світ. Ось. І ця риторика зараз є достатньо доброю, і відповідно нам треба, не побоюсь цього слова, більш агресивніше і жорсткіше так ставити такі питання. От де тут межа в цьому випадку між проявом лідерства президента Байдена і Сполучених Штатів і загостренням, ескалацією, яка все ж таки для його адміністрації неприпустима і може десь потенційно, як собі думає команда Байдена, зашкодити Камалі Гарріс виграти на виборах. От рішення стосовно атакамсів, ударів далекобійним озброєнням по Росії – це прояв лідерства чи це все ще загострення? Американці і демократи вважають, що це є загострення, так, і Камала Гарріс сама вважає, і про це не так чітко з її боку було сказано, так, але десь між рядками достатньо добре читалося про те, що вона буде підтримувачка у цієї лінії такої обмеженої ескалації, так, яку ми бачили до сих пір, це такі відому цю салівенську формулу, так, про те, щоб не допустити ще більшої ескалації з Росією. Тому в тому сенсі, ще раз, я особисто скептичний, що такі речі прийдуть. Але з іншого боку, нічого не заважає, і, можливо, в тому буде прояв лідерства. Зголошення Байдена надати дозвіл використовувати зброю інших союзників. Так, ми згадували також в цьому етері кілька тижнів тому про Storm Shadow, які британці можуть надати, їх можуть
можна використовувати, так, там є американські елементи, це не є зброя безпосередньо американського виробництва, але це вже відкриє можливість, скажімо, через опосередковано через Британію, так, диктувати ті чи інші умови, безпосередньо не зашкоджуючи з цією логікою, так, виключно в цій логіці Камалі Харріс. Нарешті, американські елементи, чіпи компанії Intel є і в російських ракетах, тому тут, скажімо так, ми паритет відновлюємо в цьому сенсі, а не йдемо на ескалацію. Якщо так, ну, трохи з гумором, таким гіркою іронією до цього ставитися, я хотів тоді про Дональда Трампа запитати тебе, Дмитре. От якщо з демократами більш-менш все ясно, то Трамп себе знову поводить як такий опальний шоумен ексцентричний на мітингу в Пенсильванії. Він знову згадав про Зеленського як найкращого продавця в історії. І, мовляв, от згадав цю свою маніпулятивну, скажімо так, формулювання про те, що кожен раз, коли Зеленський приїжджає до США, він їде геть із 60 мільярдами в кишені, що неправда абсолютно, ми це знаємо. Але Трамп далі продовжує наполягати на такій саме, на такому саме описі українського президента, на такому формулюванні перед своїми виборцями. І от ми бачимо тут ніби різну риторику Трампа у різних ситуаціях. Коли Трамп спілкується телефоном з президентом Зеленським, то розмова виходить конструктивною, плідною, приємною для обох сторін, як вони це описують. А коли він виступає перед своїми фанатами, перед своїм електоратом на мітингах, то він себе поводить як такий боксер-хуліган, такий буллі, що називається, так, який намагається байтити усіх своїх опонентів, їх принижувати, їх висміювати і так далі. Ну, тобто, чисто, як шоумен себе поводить, так і доволі не добирає слів при цьому. Отже, чого насправді від Трампа очікувати, чи справді у намірах української делегації так виглядає зустріч із Трампом і презентація йому плану перемоги, і чи ми дійсно можемо чекати адекватної реакції хоча б від Дональда Трампа на такі наші ініціативи? Ну, Трамп і далі буде так себе поводити, в тому є і найбільша з нашого боку, з українського боку, на мій погляд, небезпека щодо Трампа. Він дуже непередбачуваний і невідомо, як буде розгортатися ця політика. Якщо ми дуже добре розуміємо, як буде розгортатися політика Камали Гарріс, в незалежності від того, який далі набереться власне Конгрес, яка чи виграють республіканці Сенат, чи зможуть вони втримати нижню палату. Ось, ми можемо прорахувати ті якісь певні тиски і меседжі, як до неї підходити. Та навіть сама розмова про цей план дій може трішки додати їй якихось конструктивні меседжі в її риторику. Так? Тому що згадаємо, що вона достатньо так оптічно говорила про подальшу допомогу. Ще, цей план достатньо щитується. Ось, то в випадку Трампа в нас повна невідомість, так, є, керуючись попереднім досвідом, який ми бачили Трампа, ну, він буде намагатися там зіграти в якісь ситуації. Тобто, підійти і спробувати харизмою своєю витягнути, те, що він пробував робити в низці речей, так, в тому числі, от, там, словнозвісна, згадую ще раз, поїздка в Північну Корею, розмову з корейськими лідерами і що з того вийшло. Так, були фотографії, було все, і що з того вийшло. Ось це буде далі така от гра. От, і таким чином якісь конструктивні зараз розмови з Трампом, вони, очевидно, що ні до чого не приведуть, тому що в Трампа немає цього плану. Що можна зробити цими розмовами, тим не менше, це важливо достатньо з ним зустрітися і буде дуже помічним, щоб все-таки на камери. От зараз Трамп заявляє про те, що Зеленський такий молодець, він завжди гроші привозить. Ну, це вже добре, що він захоплюється так, ось цим вмінням торгувати. Якщо буде взяти оцей курс чи обіцянки того, що все-таки Трамп буде думати про Україну, Трамп не буде відкидати, тобто не буде ставитися, як то в нас на Львівщині кажуть, як до малого пива, а буде серйозно заангажовуватися, то це вже буде достатньо вагомий факт.
фактор. Але будь-якої конкретики я дуже скептичний, що ми почуємо від Трампа хоч будь-яку конкретику зараз, тому що він просто закриває собі простір для вигадування якихось нових речей, для гри на публіку, що йому є достатньо зараз вигідно. Тим не менше, ми мусимо тиснути, ми мусимо зустрічатися, і, як я говорив неодноразово раніше, нам потрібен обов'язково діалог з двома партіями, з двома лідерами і максимально просування своїх інтересів і там, і там. Тільки якщо у випадку Камали Гарріс ми зможемо дійсно вкласти щось в її план, можливо, десь переконати, то у випадку Трампа, можливо, воно дасть якийсь фреймворк, так, якусь площу, в рамках якої якісь рамки, де Трамп вже буде думати, яку політику, можливо, варто проводити. Що ж, ми сьогодні дочекаємося, я думаю, виступу українського президента на Генеральній асамблеї ООН, ну, а згодом уже і зустрічі із тими персонами, ключовими персонами американської політики, про яких ми щойно тут говорили і згадували. Дмитре, дякую тобі дуже за це включення і за цю розмову. Вже, власне, далі будемо спостерігати за розвитком подій у Сполучених Штатах у контексті візиту туди українського президента. Дмитро Шуренговський був разом із нами, проректор Українського католицького університету. Говорили ми про міжнародну політику. Дякуємо Дмитрові за цю розмову. Ну і послухаємо Дональда Трампа безпосередньо, як він виступав перед своїми виборцями в Пенсильванії і згадував про Зеленського. Згадував, зокрема, ну і можна, в принципі, сказати навіть у позитивному ключі, бо Трамп, як такий бізнесмен із напором, який завжди досягав результату, як він це вважає і підкреслює саме на полі бізнесу, він якраз підкреслює здатність президента Зеленського виторговувати свої умови у будь-якій складній ситуації, зокрема у Сполучених Штатах, у діалозі із адміністрацією Байдена. Слухаємо, як це було. Я бачу, що Зеленський тут. Я думаю, що Зеленський є найкращим продавцем в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він їде з 60 мільярдами доларів. 60 мільярдами. Він так хоче, щоб оці перемогли на виборах, але я працюватиму інакше. Я наближатиму мир. Якщо я виграю ці вибори, перше, що зроблю, це зателефоную Зеленському і Путіну і скажу: ви повинні укласти угоду, бо це безумство. Ну, в принципі, нічого нового. Ми тільки бачимо, що у фанатів Дональда Трампа там на задньому тлі нова, що називається, фішечка. Вони тепер не вухо собі заклеюють ватно-марлевими пов'язками, а носять білі такі каски, шоломи. Чи це пов'язано якось із шахтарською історією штату Пенсильванія, чи це якісь члени будівельної профспілки там позаду сидять, не знаю, але елемент костюму цікавий. Бачимо, що це доволі масово було, крім таких червоних кепок MAGA, Make America Great Again, вже й такі білі якісь каски там з'явилися. Може, вже готуються до нового штурму Капітолію і вирішили захистити голови в разі від кийків поліції. Так, у такий спосіб. Трампісти, ну, це все жарти. З Трампом треба комунікувати, треба вести цей діалог, але бачимо, що наразі риторика Дональда Трампа публічно залишається абсолютно незмінною. Він каже, що буде дзвонити обом сторонам Росії, Україні, Зеленському, Путіну і, власне, змушувати їх домовлятися і припиняти війну негайно за 24 години, бо Трамп так захотів. Що з того вийде, складно сказати, і сподіваємося, що не дійде до такої ситуації. Поки що Трамп, як принаймні вказують на це ключові американські медіа, програє 5% підтримки Камалі Гарріс, у неї 49%, у Трампа 44%, згідно з останніми опитуваннями. Це, зрештою, ще нічого не означає. Ми знаємо, що така похибка у 5-6% вона тане буквально у форматі реальних американських виборів, і там уже представники різних штатів вже вирішують долю виборів після того, як голосування пряме відбудеться, і все може ще перевернутися в останній момент абсолютно в несподіваний спосіб. Отже, крім того, що президент Зеленський, власне,
зустрівся із членами Конгресу і інтерв'ю активно роздає там в Сполучених Штатах. Відбулася ще низка його зустрічей із лідерами різних країн. Ми зараз коротко згадаємо, детальніше поговоримо про це в наступну ефірну годину. Ну, зокрема, вдалося нашому президенту вчора зустрітися у Нью-Йорку вже, скажімо так, у форматі з'їзду на засідання Генасамблеї ООН із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, також із канцлером Німеччини Олафом Шольцом і з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою. І у всіх трьох випадках говорили про ті точки дотику і порозуміння, які Україна, власне, може розвинути у відносинах із усіма цими країнами. У випадку Німеччини – це наш партнер, Японія – партнер по енергетиці, відновлення енергетики в Україні. Стосовно Індії, ну, ми знаємо, що є, скажімо так, точки порозуміння, намагається Україна вплинути на Індію стосовно зниження закупівлі російських нафтопродуктів, а також впливу на Росію стосовно якраз саміту миру, так, і позиції Росії на майбутніх перемовинах. Але наразі, ну, все ще в діалозі, ми перебуваємо з Індією. На цю тему і про міжнародну політику, і більше про військо, про фронт, про ситуацію із нашими резервами, темою демобілізації, яка є дуже чутлива. Про це все будемо говорити в наступну ефірну годину. Через кілька хвилин повертаємося до нашої студії.